Наше завдання – дати кожному автору можливість висказатися і знайти свою аудиторію. Ми дали кращим із кращих, тих, кого слухач любить і хоче почути, можливість виступити в форматі міні-концерту. 30-40 хвилин, 5-6 пісень. Другий день буде конкурсна програма, також є вже нові дебютанти, дуже цікаві. Нові пісні, звичайно, будуть. Ми саме тим і відомі, що в нас звучать пісні, які ще ніде не звучали. Це особливість нашого заходу і його така ізюминка, його родзинка, що пісні не звучали досі. Потім пройде 2-3 роки, вони можуть звучати і на радіо, і десь в якихось інших інтерпретаціях, але автор перший раз довіряє ці пісні нам, нашому глядачу.